Доброго дня, я рада бачити всіх, хто зараз тут знаходиться. І я трохи послухала попередніх лекторів і одразу мушу сказати, що тема моєї доповіді зараз, як мені здається, буде дуже кардинально відрізнятися. Тому що ця доповідь знаходиться в секції «Громадський активізм», але мені хотілося б скоріше поговорити про художній активізм, особливо про ті його різновиди, які пов'язані з інтернетом, які пов'язані з медіа. З медіа в сенсі нових художніх медіа і так само з медіа в сенсі мас-медіа і інтернету, онлайн-середовища, яке нас оточує. І, власне, тема і підзаголовок моєї сьогоднішньої розповіді – це утопія, утопія в цифровому середовищі. І якщо попередні лектори розповідали про свій досвід переоблаштування якихось місць, то моя розповідь буде скоріше про утопію, про те, що місцем не являється, про те, чого не існує, або існує лише в проєкті, або може існувати, або не може існувати. Тому що, якщо, наскільки ви можете знати, утопія перекладається як не місце, те, чого не існує, але ми можемо собі якось уявити. І так стається, що крім того, що міста, міська структура переоблаштовується за допомогою якихось муралів, за допомогою якихось інтервенцій, шляхом урбаністичних вирішень, так само середовище, яке нас оточує, становиться все більш оцифрованим, все більш дигіталізованим, і ми можемо сказати, що ми вже існуємо в якихось сумісних реальностях, в розширених реальностях. І, власне, наступний мій слайд – «Expanded cinema, expanded body, expanded city, expanded reality». Розширене кіно-відео, розширене тіло, розширене місто і розширена реальність. Про що тут йдеться? Про те, що з появою і розвитком певних технологічних засобів, починаючи від появи доступного відео, починаючи від розвитку цифрових технологій, відбувається процес розширення як нас самих, як істот. Ми стаємо вже в якомусь сенсі не просто біологічними, соціальними істотами, але й технологізованими істотами. Такими частково кіборгами, які знаходяться почасти у реальному, матеріальному світі, почасти у цифровому. Так само відбувається з міським простором, так само відбувається загалом з нашою реальністю. Щоб це не виглядало просто якимось голослівними фразами, можемо навести приклад того, що насправді сучасна людина, яка володіє якимись технологічними гаджетами, вона майже ніколи не знаходиться лише тут, в якійсь конкретній малій точці, тут і зараз. Тому що 90% свого часу ви паралельно з тим, як ідете, сидите на лекції, десь знаходитеся на роботі, ви паралельно з цим занурені у простір, який відкривається через ваш гаджет. Це може бути переглядання новин, це може бути переглядання якихось фотографій на Інстаграмі або Фейсбуці, це може бути переглядання соціальних мереж. І таким чином ваша реальність сама по собі починає все більше і більше нагадувати цей браузер, інтернет-браузер, у якому відкриті декілька вкладок одночасно. Все це дуже цікаво, якщо уявляти це собі як певну оптимістичну утопію, як утопію розширення можливостей, можливостей перебування десь деінде, можливостей одночасно перечитувати новини з іншого кінця світу і майже фізично перебувати на іншому кінці світу, наприклад,
переглядаючи фотографії чи 3D-панорами через Google тих місць, в яких ви навряд чи колись можете опинитися. Але у цієї утопії існує так само і інший бік, так би мовити, dark side of the soul. І це стосується того, що так само, як інтернет-технології надають нам можливість дуже швидко, фактично моментально, через стріми, через Google дізнаватися про те, що нас оточує. Так само, по-перше, це збільшує інструментарій для маніпуляції реальністю, для підміни реальності. Мабуть, ви чули чи читали про те, як за допомогою індексації Google можна впливати, наприклад, на результати виборів. Тому що просто Google у верхні рядки видає якусь певну інформацію шляхом певних алгоритмів. І таким чином вже вас підштовхує до прийняття конкретних якихось рішень, які можуть бути комусь вигідні або комусь більш цікаві. Так само, можливо, ви спостерігали за зміною алгоритмів Фейсбуку. Якщо раніше він показував у таймлайні геть усе, або людей, на яких ви підписані, то зараз це заміщується все більшою і більшою кількістю реклами, а власне, людей, яких ви хотіли б бачити, ви їх не бачите, тому що там з певних причин алгоритмів Фейсбуку він вам не показує їх у таймлайні. І таким чином ваша ця цифрова секонд-реальність, така секонд-лайф, стає вже регульованою кимось. Це один з аспектів цієї темної сторони. А другий аспект, власне, полягає у тому, що за нами стало набагато легше стежити. Тобто, по-перше, про вас набагато легше дізнатися інформацію, тому що ви самі її викладаєте у Фейсбуці, в Інстаграмі або деінде. І так само за допомогою спутникових девайсів можна відстежувати якісь локації до дуже детального стеження. І, власне, я зараз хотіла б перейти до більш детальної, до більш предметної розповіді, і ця розповідь буде стосуватися мистецьких практик, які тим чи іншим чином працюють з цією темою, працюють з темою цифрового середовища, цифрової утопії чи антиутопії, ну це вже як вам самим краще хотілося б це назвати. І яким чином вони з цим працюють? Вони або розробляють це як тему, або використовують, власне, ці програмні моменти як знаряддя своєї праці. Що це може означати? Перший проєкт, про який я хотіла б розказати, тому що він одразу дуже детальний, це те, яким чином цифрові технології, інтернет-технології можуть потрапляти, наприклад, в сучасну фотографію. Здається, що в сучасній фотографії, ну і взагалі у фотографії за всю її історію було абсолютно будь-що, і через те деякі навіть кажуть, що фотографія померла. Вже неможливо там нічого вигадати через те, що цей медіум абсолютно доступний і зараз з появою Інстаграма кожен може створювати ці зображення. Тому єдине, де можна якимсь чином проявляти свій мистецький вислів, це, власне, стосується переосмислення цього медіуму. І от проєкт німецького фотографа Флоріана Фраєра «Caged Landscapes» – пейзажі з кешу. Всі, мабуть, знають, що таке кеш у Гуглі.
Так, це там, де зберігається певна інформація стосовно того, де ви браузили, де ви серфіли в інтернеті. І от Флоріан Фраєр створює ці пейзажі от такого мозаїчного вигляду на основі шматків з карт Google Maps, які якимось чином збереглися в кеш-пам'яті. У нього взагалі досить цікаві проекти. Ще, наприклад, інший його проект називається «Око Бога». І, власне, оком Бога в цьому випадку також виступає Google, тому що завдяки спутниковим цим фотографіям Google йому вдалося відтворити фотографії Андреаса Гурскі, який відомий своїми панорамами. І інші його проекти також стосуються технології, тому що там він вже намагається вести якийсь діалог зі своєю технікою, з системою Image Detection, яка присутня на його фотоапараті. Наприклад, те, чому, власне, для нього ключовим є питання, чому тут система якісь обличчя вона опізнає, тому що вони, наприклад, зображені у фас, які зображені у профіль, вона вже не опізнає. І це дуже цікава тема того, як взагалі машинний розум, штучний інтелект може бачити людину, може робити якісь узагальнення. Я думаю, що багато з вас також бачив ці фотографії, які стосувалися того, як нейромережі, як штучний інтелект доповнює зображення. Там, де білочки перетворюються на якісь там психоделічні, на якихось психоделічних монстрів, там, де пейзажі доповнюються. І це наводить на цікаву думку того, як взагалі працюють системи розпізнавання зображень. Як працює, наприклад, система пошуку за зображеннями Google? На основі яких показників вона підбирає схожі зображення? Адже ця програма, фактично, вона бачить без бачення. Ми розуміємо, що програма не може аналізувати зображення так, як робить це людина, тому що у неї немає пристроїв оптичного аналізу, вона аналізує ці зображення винятково за принципом підбору якихось алгоритмів. І якщо задатися метою це дослідити, ці алгоритми, ці процеси, то можуть з'явитися дуже дивні, можна прийти до дуже дивних висновків. Цього року я, власне, робила на цю тему мистецький проєкт, який якраз стосувався того, як може, наприклад, митець працювати в тандемі з Google Images. Як Google Images може стати інструментом художника замість, наприклад, там фарб, пензликів або відеокамери. Мені стало цікаво завантажити якісь свої селфі якраз в програму пошуку Гугла по картинкам, і ось що він мені показав. Тобто програма підбирає зображення за якимись своїми принципами, керуючись певною машинною логікою. Можливо, вона підбирає по кольору, можливо, по процентному співвідношенню якихось плям, можливо, по позі. Але це дає дуже цікаві результати. Я зробила так декілька разів, і зрозуміло, що він може показувати жінок абсолютно будь-якого віку, абсолютно будь-якої національної приналежності, будь-якої раси. І на основі цього мені стало цікаво створити такий проєкт, який називається «I'm Every Woman». Він звучить так, в принципі, життєстверно, тому що наші кажуть, що я є кожна жінка. Так? Ну, це, власне, це йде від назви пісні 70-х років. Я думаю, що
Багато хто з вас її знає, може навіть чув. І це може бути такою, як метафору якогось цифрового єднання, бо мережа може всіх поєднувати, для неї неважлива якась соціальна ієрархія. Google Images може в пошуку мені видати за запитом на моє обличчя, наприклад, обличчя Одрі Хепберн, і сказати, що так, ми з нею схожі. Або, не знаю, там, хто там в мене ще в результатах був, Вайнона Райдер, здається, була, Руні Мара і ще якісь красиві відомі жінки. Але так само I'm Every Woman може означати, що для програми абсолютно однаково, абсолютно індиферентно їй, хто ви, і в неї є власні погляди на те, що погляди. Ми зараз не говоримо про якісь людські категорії, але в неї є власні якісь уявлення на основах алгоритму про те, якими є людські істоти або будь-які інші зображення, і з якими ознаками їх можна групувати. Ну, цей проєкт, власне, було виставлено, ось так він виглядав, різні хаотичні наліплення цих зображень. І в процесі того, як я над ним працювала, десь наприкінці весни або на початку літа змінився один з алгоритмів пошуку Google за картинками. Якби я це не досліджувала спеціально, я ніколи в житті б цього не зауважила. Але я вирішила, що мені для презентації проєкту було б непогано, може, зробити якихось ще пару заходів з новими селфі. І коли я їх завантажила, то зрозуміла, що алгоритм пошуку кардинально змінився, тому що тепер він не підбирає одразу подібні картинки, а він підбирає до завантаженої вами фотографії слово і вже за ним шукає подібні до нього картинки. Тобто, наприклад, якщо я завантажую свій портрет і Google вважає, що до цієї картинки підходить слово «head», то він починає автоматично шукати зображення в тегах, до яких є це слово. І вони можуть бути вже геть не схожі, вони можуть бути вже... Навіть це може бути не такий набір зображень, а там може бути будь-хто. Чоловіча голова, дитяча голова. Це не має абсолютно вже ніякого відношення до, власне, візуальної схожості картинки. Якщо, наприклад, в цьому рядку змінити слово «head» на «lipstick», то вже знову результати будуть геть іншими. І таким чином ми можемо спостерігати і бачити, що програма змінюється, вона вчиться, і якимось іншим чином може підбирати нам результати на наші запити. І це вже може призводити до формування якимось чином якоїсь теж нової реальності. Мені дуже не хотілося б, щоб це зараз звучало як якась параноя, але насправді цікаво спостерігати за тим, як інтернет-простір, який ми можемо вважати просто набором якоїсь інформації, як він насправді може дуже цікавим чином за рахунок різних способів контролюватися і маніпулюватися. І яку роль у цьому всьому може посідати, наприклад, пропаганда? Далі мені хотілося б показати і привести як приклади ще дуже цікавих авторів, які з темами цифрового світу, доповненої реальності і пропаганди в цифровому світі досить серйозно працюють. І одні з них – це голландський колектив MetaHeaven. MetaHeaven – це дійсно... Для мене, по-перше, взірець багато в чому, як можуть поєднуватися в одній особі дизайнери і сучасні художники, тому що вони починали з свого існування як дизайн-студія, але згодом їх проєкти перейшли більш в площину мистецтва, в площину мистецьких проєктів як соціальної критики, якихось проєктів спекулятивного дизайну, критичного дизайну і критичних відео.
Вони дуже активно, як ви можете бачити, використовують у своїх роботах таку суто інтернет-естетику, тумблерівську естетику, естетику якоїсь мішанини, так само, як у браузері з відкритою багато кількістю вкладок. Так само тут купа якихось рівнів зображень, сенсів, текстів, відео нашаровуються без кінця одне на одне. Ось, наприклад, так. І, власне, хотілося б показати приклади їх робіт. Наприклад, відео, яке вони робили у товаристві з Холі Херндон. Це, власне, Холі Херндон, експериментальна виконавиця електроніки. Вона пише таку експериментальну електронну музику. І вони зробили для неї, фактично, це виглядає як відеокліп, де вона співає, і якась ще навколо цього створюється мішанина образів. Але насправді всі ці образи, всі ці хмарки, які на неї падають, вони мають відношення, ці іконки мають стосунок до логотипів якихось служб інтернет-спостереження. Ми можемо зараз трохи переглянути. Why was I assigned to you? Власне, і так далі. Це з одного боку начебто просто музичне відео, з іншого боку воно містить у собі теж досить специфічний, досить глибокий соціально-критичний контекст. І ще одна з, в принципі, найвідоміших їх останніх робіт – «The Sprawl – Propaganda About Propaganda». Пропаганда про пропаганду. І тема пропаганди, в принципі, в онлайн-медіа є для MetaHaven дуже важливою. Вони звертаються в своїх відео, в своїх роботах, наприклад, до теми WikiLeaks, до теми витоку якоїсь інформації, яка не мала стати публічною. До теми, навпаки, того, як формується в медійному просторі думка про щось засобами пропаганди. Зараз, якщо нам інтернет-конект дозволить, то... Ага. Ми заблудились в середньовіковому інформаційному тумані. Мы знали, что запросто сами могли распространять недостоверную информацию, но ничего не могли с собой поделать. Спорить – все равно, что смотреть в зеркало. Выхода нет. Каждое новое обвинение – зеркальное отражение предыдущего. В перевернутой реальности спор невозможен, ведь ответом всегда будет «посмотрите на себя», «взгляните на собственный беспорядок», «кто вы такие, чтобы мне указывать, в конце концов?»
It's not about destroying belief in anything. When you have no belief in truth, you can't believe in anything. Истины, как навязанного мне предмета, как реальности, падающей на меня сверху, во имя которой требуют от меня отречения от свободы, не существует. Истина есть также путь и жизнь. Истина есть духовное завоевание. Истина познается в свободе и через свободу. Власне, як ви можете бачити, тут є доволі сильний меседж. І ми можемо явно розуміти, що російська мова тут використана не просто так. І якісь образи, наприклад, згорілого літака. Цей колектив дуже серйозно в своїй діяльності працює з... Власне, з темою пропаганди, з темою того, наскільки сильно вона заповнює сучасний медіапростір. І так само, коли я побачила їх уперше, мені дуже сподобалося те, що як вони беруть цю мову пропаганди і аналізують її, не створюючи їй якесь контрзаперечення, а розбираючи її на складові і включаючи в своє художнє висловлювання. І вони взагалі цікаві тим, що вони працюють з цим сучасним медіаконтекстом. Також, наскільки я знаю, там, трохи зі спілкування з ними, вони мали досвід працювати з українською дизайнеркою Юлією Фінчук, створювали з нею проєкт. Тож, раджу вам поцікавитися також діяльністю MetaHeaven. І наступне... Наступний приклад того, як за допомогою цифрових засобів може фрагментуватися, доповнюватися реальність або повністю заміщуватися, це теж дуже відоме відео з проєкту художника Кейчі Мацуде. Він має японське ім'я, але, здається, мешкає в Латинській Америці, наскільки мені відомо. І його проєкт називається «Hyperreality» – «Гіперреальність». Зараз теж можемо podivitis. Quieres una buena calificación. Voy lo más rápido que puedo. ¿Has pensado en correr? Es saludable y eficiente. Seguro que no hay más trabajos disponibles. Estudié para ser profesora y estoy haciendo mercados. Y además puedes quedarte con los puntos de fidelización. Eres una monja afortunada. Tienes que confiar en la aplicación. Te sientes inspirada. Gracias. Chao. ¿Quién soy yo? No, no es lo que quiero decir. ¿Para dónde voy? No, voy a volver a empezar. Olvídalo. Presente ahora. Me amo. Estoy libre de mi ira. Estoy libre de mi tristeza. El amor es mi experiencia.
описується якийсь такий світ, який насправді не такий далекий від нас, як нам, можливо, здавалося б. Buen día, Emilio. ¿Qué puedo hacer por usted? ¿Qué está pasando? Mis puntos están bien. No se preocupe, sus puntos están seguros conmigo. ¿Le puedo ayudar en algo más, Emilio? Yo no soy Emilio, yo soy Juliana Restrepo. Por favor, espere. Hola, Juliana Restrepo. Me alegra verte. ¿Qué puedo hacer por ti? Mis puntos están bien. ¿Qué está pasando? Tranquila, todo está bien. Parece que alguien está intentando vulnerar su cuenta. Por favor, espere mientras reinicio su dispositivo. Ah. Me alegra verte. Hoy te ves hermosa. ¿Estás estrenando zapatos? Ya lo arreglaron. Tengo que seguir trabajando. Estoy trabajando en eso. Pero necesito verificar tu información biométrica. Por favor, sigue la línea azul hasta el centro de servicio más cercano para confirmar tu identidad. Sí, pero mis puntos están bien. Todo está bien. Chao. ¿Qué? ¿Qué es esto? ¿Qué? ¿Qué está pasando? No, mis puntos. ¿Qué hago? ¿Qué es eso? That's it. Отаке відео. Ми можемо з вами подумати, чи хотіли б ми в такому світі існувати, якими були б його бонуси, а які антибонуси. І насправді мене, як автора, останні фактично пару років дуже хвилював цей аспект. Аспект розширеної реальності, аспект зміненої реальності, доповненої, там, всі ті фрази, які знає там, хтось, хто стикався, можливо, з цими віртуальними пристроями для augmented reality, хтось, хто переглядав відео. Але насправді вона може формуватися шляхом засобів, які доступні нам вже зараз. І проєкт, який я робила
півроку перебуваючи на стипендії і про який хотіла би в завершальній частині вам розповісти. Якраз стосується цієї теми маніпулювання реальністю через медіа, через, наприклад, новини, через рекламу і т.д. І називається Procrustic Incorporated. Чому він так називається? Ця назва не була вигадана мною від початку до кінця. Це була моя спроба провести такий діалог, зробити алюзію на досить відому в свій час, можливо, відому досі, книжку Станіслава Лема «Футурологічний конгрес». Може, хтось з вас її читав, але якщо не читали, то я можу дуже коротко вам переповісти, про що там йдеться. Там головний герой потрапляє у майбутнє, яке дуже утопічне, дуже дивне, він його досліджує, але потім в якийсь певний момент виявляється, що все, що він перед собою бачить, це ілюзія, яка регулюється і маніпулюється за допомогою певних хімічних субстанцій. Тобто люди просто, їх реальний світ є вже фактично повністю зруйнованим, там з якоюсь ядерною зимою, з жахливою бідністю. Але вони цього не бачать, тому що вони перебувають за рахунок того, що знаходяться в постійній галюцинації, вони перебувають в якомусь галюцинаторному оточенні. Мені хотілося трохи перенести цю ідею підміни світу, фактично з хімічних засобів, за допомогою яких ми можемо це робити, або хтось може з нами це робити, на медійні. Тому що вони так само в стані, як мені здається, вводити нас в якийсь стан галюцинаторний або гіпнотичний. От. Мені хотілося використовувати для цього естетику, яка, в принципі, нам близька, яку ми можемо спостерігати кожного дня. Естетика якихось YouTube-відео, естетика або, скоріше, антиестетика, ну, як можна спостерігати, можна бачити з цього слайду. Якесь нашарування образів, нашарування текстів і зображення один на інший у формі колажу до того моменту, коли вже фактично не можна розібрати, про що йдеться. І увага абсолютно розпорошена. І коли вона в той час, як вона розпорошується на якійсь дрібниці, насправді відбувається щось, чого ви не зауважуєте. І для цього проєкту я вигадала певну, припустимо, медійну корпорацію Procrustic Inc., яка опікується повністю усім інформаційним середовищем, яка створює новини, яка створює якісь ролики. І ця моя робота, відео, якась кількість відео, відеоінсталяція, вона була просто нагромадженням, таким, скажімо, відеоколажем з величезної кількості роликів, які я шукала на YouTube. Це могли бути ролики новин, це могла бути якась реклама, але моєю метою було змоделювати, скажімо так, в лабораторних умовах це маніпулювання глядачем. Зараз я ще маю на це трохи часу і можу показати. This gives the impression that you're talking directly to the person watching. If you look off to the side of the lens, even for a fraction of a second, you'll break the illusion. And if you keep doing it, like I'm doing now, you could make the people watching feel like they're missing out. От, власне, у мене була ідея використати в якості дійових осіб ці talking heads, говорячі голови, які про щось говорять одночасно, і це наче є ілюзією якогось серйозного там конгресу або серйозної медіакорпорації. Але у кожному з відео, яких я роблю, мета в тому полягає,
щоб у певний час з цими відео, які начебто імітують справжній інформаційний простір, починало щось відбуватися. Або, наприклад, як ось тут. This is Punkrustic Incorporated, a new world of new possibilities. You deserve more, come and take it. The new world, a new reality, a new place to be, totally run by mind-altering substances and background programming. Your life will never be the same. Тобто, коли я, наприклад, робила презентацію цієї роботи, new world of new possibilities. You deserve more, come and take it. The new world, a new reality, a new place to be, totally run by mind-altering substances and background. У мене було два екрани, на яких одночасно було потрібно щось зробити, щоб ці два екрани працювали друг один з одним. І для цього я зробила одне відео довге, ну, це його фрагмент, воно більш довге. І ідеєю було створити таке зображення, як, наприклад, показують на екранах десь у лаунж-зонах або в аеропортах. Ці екрани, на які ніхто ніколи, в принципі, не дивиться, ніхто за ними не спостерігає серйозно, вони виконують, скоріше, роль якогось візуального просто ембіенту, щоб щось відбувалося. І моєю ідеєю було, щоб в якийсь момент в цьому телевізійному ембієнті починалося наростання якихось образів просто без сенсу, чогось, що в якийсь момент здійснює інтервенцію в цей простір. Тобто ми можемо вважати, що це, наприклад, показується там спочатку просто стрімінг з якогось місця, але потім виявляється, що це все вже було зманіпульовано. В даному випадку мною, як автором. І таким чином ще у цієї роботи в якийсь момент виявився політичний контекст, той, якого я, в принципі, спочатку не планувала. Ось ця жінка, яка там з'являється в кінці. Я просто збирала дуже велику кількість різних новинних роликів, тому що вони були мені потрібні як матеріал. Але в якийсь момент виявилося, що ця леді, яка дуже детально, дуже доступно розповідає там якусь певну програму, це голова штабу Women for Trump, яка працює на Дональда Трампа і є одним з його, ну, фактично передвиборчих агентів в США. І, ну, і вже зараз, як ми всі з вами знаємо, там розгортається певна політична боротьба, наслідки якої ми вже побачимо дуже скоро, у листопаді. І мені захотілося з цим персонажем теж попрацювати, тому і в певному сенсі і в цій роботі дуже від мене дісталося. Це відео вертикальне, тому що передбачався його показ на такому великому вертикальному екрані з 9 LCD-моніторів. І тут вже була задача зробити якусь, змоделювати ситуацію, яка змінюється досить швидко, за там, фактично за 2 хвилини. І тут так само у мене був намір використати одночасно там голоси, мені теж, в принципі, не завжди в таких новинах і дебатах хтось уважно слухає, що там, про що вони говорять. І так само використати цю стрічку з новин, яка біжить. І, власне, в цій стрічці, якщо за нею дійсно слідкувати і читати, то там можна прочитати суть того, чим є корпорація Прокрустік Інк. Тобто вона сама себе в цьому реченні маніфестує, і треба просто на це звернути увагу. Mm-hmm.
І в якийсь момент, так само, якщо зауважити, ось вже зараз, якщо це можна почути, окрім голосів, механічний голос теж починає говорити про те, що таке як прокрустікінг і як вона створює кращу реальність. І в цей момент вже точно починає щось відбуватися. Ось, власне, такі роботи. Зараз я над цим проєктом ще продовжую працювати і думаю, що буду працювати над ним досить довгий час, надавати йому якісь ще нові виміри, можливо, знаходити нові рішення, як це можна зробити інтерактивним, як за допомогою цієї якоїсь візуальної мови, яку мені вдалося віднайти, як це можна ще створити, наприклад, в формі онлайн-гри або якоїсь інсталяції, з якою можливо було б взаємодіяти, не тільки дивитися. Але мені здається, що мені добре взагалі знати, що зараз достатньо багато є мистецьких проєктів, які, наприклад, як ті, які я вам показала перед цим, які якимось чином переосмислюють те цифрове середовище, в якому ми перебуваємо, і намагаються його аналізувати. Я думаю, що в нас ще є десь 5 хвилин, і може бути час на запитання, якщо ви хотіли б задати якісь запитання. Так? Позитивне. Ну, они не абстрактные, они же очень осмысленные. Если бы они были абстрактные, они не могли бы на вас влиять. А, в смысле, что это просто в шум все какой-то превращается. Позитивный. Но, в принципе, все же это на самом деле, любая пропаганда делается, во всяком случае, она манифестирует какую-то положительную цель. Никто же сразу не говорит, вы знаете, мы плохие, мы хотим, чтобы все стало плохо. Все говорят о том, что они за хорошее. Поэтому, не знаю, я к слову «позитивное» отношусь с очень большой опаской. Я ни в коем случае не хотелось бы, чтобы вы считали меня каким-то технофобом. Я понимаю, что как минимум новые технологии и медиа дают нам огромное количество возможностей, которые, например, люди не имели раньше. И мне было бы интереснее, если бы человечество, наоборот, эти возможности взаимодействия себя с технологиями развивало, чем возвращалась, например, в какие-то поселения, где живут в домиках из глины. Вот домики из глины меня точно не привлекают. А то, что из этого может произойти дальше, это всего лишь вопрос нашей способности к критическому анализу, наверное. Вопросы, может, есть у кого-то еще? Нет? Вот этого? Демонстрация была в Познане, потому что это был мой проект стипендиальный на Гауде Полония, и демонстрация была в рамках Познанской ночи музеев, там мне выделили хороший очень зал для этого всего, а вот дальше я думаю, что, возможно, имело бы смысл где-то это показать в Украине,
возможно, где-то еще за рубежом, но надо для этого, как мне кажется, еще над этим проектом поработать в любом случае. Ну что, тогда спасибо большое за внимание. И я думаю, что передадим слово следующим лекторам. Спасибо.